Працівники Калузького палацу культури «Мінерал» ідею про облаштування цікавого і корисного дитячого простору виношували ще від літа, коли прийняли більш ніж 6 сотень дітей у таборі «Мінерленд». Ідея виникла ще влітку, тому що ми спробували, взяли на себе таку сміливість, організували дитячий оздоровчий табір «Мінерленд». Саме ця назва надихнула нас. Самі розумієте, де це був рік 70-річчя «Мінералу». Ми хотіли його трішки в військовий час наповнити радістю. Табір настільки був емоційно потрібний нам і емоційно потрібний дітям, що під час уже самого проведення тих таких дитячих оздоровчих компаній ми зрозуміли, що в «Мінералі» бракує чогось дитячого такого, щоб допомогло дітям розвиватися і водночас слугувати як навчально-практичний простір для того, щоб діти щось пізнали нове. Не тільки дозвілля, але навчаючись, граючись, створили собі такі можливості щось нове собі відкрити. До облаштування дитячого простору доклалися благодійники. Депутат Калузької міської ради Віктор Бербець, фонд «Рокада», управління у справах біженців ООН. Ідею підтримали Калузький міський голова Андрій Найда, управління культури, національностей та релігій Калузької міської ради, а також районна і обласна військові адміністрації. Це надзвичайно важливо, тому що розпочалася війна, нас релокувалося дуже багато сімей внутрішньопереміщених, це більше 500 діточок, навіть в нашій громаді, де зараз є, що навчаються в школах. Саме мені здається, то 200 діточок і ще в садочках навчаються, так. І є багато дітей військовослужбовців, так. Є багато, ну, на жаль, вже дітей героїв наших, так. І тут вони можуть соціалізуватися, об'єднатися, відпочити. Навіть не тільки відпочити, а більше розвиватися. У «Мінерленді» можна поєднати відпочинок із розвитком. Тут однаково зручно буде як дітям з інклюзією, так учасникам майстер-класів і групових занять, і матусям із немовлятами. Фонд «Рокада» впродовж цього весь часу він настільки зацікавився. Дуже багато спеціалістів, представників приїжджали, дивилися на приміщення, дивилися на зону, вивчали, радили нам і допомагали. Ну і величезні кошти. Понад 370 тисяч опановано тільки для устаткування. Плюс як бонусний подарунок «Мінерленду» ще на 80 майже тисяч нам дали потужний генератор на випадок чогось, щоб країна «Мінерленд» не була без світла ніколи. Особливий дарунок до відкриття країни «Мінерленд» – сучасна інтерактивна панель вартістю 250 тисяч гривень. Вона допоможе організовувати цікаві групові заняття. Тут є мольберти, сухий басейн, безліч іграшок. Працює кваліфікований персонал. Маленьким відвідувачам дуже подобається. Яночка, сподобалось малювати. Я намалювала веселку. Як тебе звати? Марк. А скільки тобі рочків? 4. Ти би хотів ще сюди прийти? Так. Усіх охочих запрошують у «Мінерленд» просто провести весело час, відзначити радісну подію чи відвідати цікаві майстер-класи та різні активності, які обов'язково організовуватимуть для найменших калушан та гостей міста. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «Раї».